У Буданова з'являються заяви, які дуже цікаво співпадають з американськими поглядами, у президента Зеленського з європейськими поглядами. В мене все більше і більше запитань. А скажи мені, будь ласка, а що відбувається? І от що це за протистояння? Бо європейці запитують мене про одне. Як може бути, що президент і очільник його адміністрації мають протилежні погляди? Бо це нормально чи ні? Ну, в демократіях, коли нема війни, може бути все, що завгодно. Але під час війни хіба не повинно бути one team, one voice? Ні, насправді і в мирний час голова Офісу, який є керівником патронажної служби, тобто служби, яка допомагає президенту здійснювати свої повноваження, не має права на свою особливу позицію. Якщо він її має, пише заяву і йде в відставку. Приклад може не дуже вдалий, але так, наприклад, зробив Льовочкін. Чи він це зробив в останню секунду, чи думаючи про відповідальність, чи думаючи про майбутнє, це вже тема іншої розмови. Але він написав заяву і пішов після розгону студентського майдану. А якщо у будь-якого глави адміністрації президента, секретаріату президента, офісу президента, при будь-яких назвах є якісь проблеми, він пише заяву і йде у відставку. Раз він не пише, то він має допомагати президенту реалізовувати президентське бачення внутрішньої і зовнішньої політики. Проблема з главою Офісу президента Зеленського існувала довго. Він спеціально тримав супертоксичного Єрмака, щоб вся країна думала, що проблема в ньому. Зрештою, приблизно 4 місяці тому Єрмака зняли під бурхливі аплодисменти, а ще більш бурхливі люди притримали до моменту, коли йому вручать підозру. Але так і не дочекалися до сьогоднішнього дня. І це одна проблема. А друга проблема – так і не дочекалися зачистки кадрів Єрмака. Ні в Кабінеті міністрів України, ні в судовій системі, ні в правоохоронній системі, ні в будь-якій іншій системі, навіть в офісі, який очолив інша людина. Герой війни, генерал Буданов, очолив офіс. І тут народ знову видав великі аплодисменти. Зеленського, зрештою, розкачали на прес-конференції і задали запитання: так, а чому ж ти зняв Єрмака? За корупцію, яку виявила НАБУ? Ні, Зеленський сказав, що він керувався власними внутрішніми мотивами. І на цьому поставив крапку. Мені це, до речі, дуже нагадало історію 18 століття, коли французький король Карл III вигнав з країни єзуїтів і видав указ в зв'язку з цим. Причому указ був секретним, але його зачитали придворним. Він пояснив свої причини. За надзвичайно вагомі причини, які я, з великої букви, король все-таки, залишаю в своїй, з великої букви, королівській, з великої букви, свідомості, також з великої букви. Так само Зеленський вигнав Єрмака. По причинам, які він залишив у своїй королівській свідомості. Суспільству так і не пояснили. Так в чому вина Єрмака? Якщо це корупціонер, то, напевно, не можна і далі дозволяти йому користуватися всіма можливостями по управлінню своїми кадрами. А якщо це друг, тоді навіщо ти ставиш саджаєш в його крісло людині, якій забороняється звільняти людей Єрмака? Буданов попав в дуже важку ситуацію. Він прийшов з напіввійськової, навіть більше того, спецслужбістської сфери і попав в політичну. Звичайно, він про неї багато знав, безумовно. Але одне діло знати, друге діло працювати у цих візантійських рамках та ще й у виконанні Зеленського. Тобто ось тобі офіс, ти ним керуєш, але не маєш права нікого звільняти. Мало того, ти не маєш права на самостійну поведінку в виконанні поставлених задач.
І навіть не дали взяти нікого з собою, з його оточення, яке працювало з ним. Навіть не просто по силових питаннях, а інформаційних, по призначеннях. Нікого. Залишили на місцях всі людей, які мають відношення до Єрмака. Бевс, Власюк, залишився той же самий Кулеба. Всі люди Єрмака всередині офіса залишилися на посадах. До речі, і також в наглядових радах. Так і в Кабміні, і в правоохоронній структурі. Скрізь вони є. І, безумовно, вони відповідають на телефонні дзвінки. І якщо Буданов, у нього є два варіанти в цій ситуації. Або сказати, що це неприйнятно, публічно сказати. Спочатку раніше не публічно, спочатку це серйозна розмова з президентом, такі правила гри недопустимі. Якщо Єрмак ходить під мечем НАБУ, то його люди повинні бути звільнені. Тільки тоді президент може говорити про боротьбу з корупцією в своїх розмовах і всередині країни, і назовні. Бо інакше не складається. Як можна казати про те, що президент підтримує НАБУ, якщо далі працює Пронін, який не дає необхідні матеріали НАБУ. Якщо працює далі Кулеба, міністр регіонального розвитку, який насправді відповідає за колапс енергетики, який ми пережили цією зимою. І можна перечисляти, на жаль, десятки людей, які... Вся ієрархія Єрмака, ніхто її не чіпає, вони працюють. Якщо хтось вважає, що вони не орієнтовані на Єрмака, давай так, от коли я бачу, що Українська Правда пише, з близьких до Офіса президента джерел нам відомо, що Єрмак впливає на кадрову і іншу політику Офіса, я починаю реготати. Про це говорять сьогодні всі. В Офісі президента, говорять депутати, говорять правоохоронці. Я зі службою, коли розмовляю, вони мені кажуть, ти ж розумієш, що він ставить завдання. Я говорю з прокуратурою, всі мені це говорять. І тут свідомо. Так це всі знають. Це секрет Полішинеля. Його завели в тінь, звідки він, як маніпулянт, керує, не некромант, не переплутати, керує своїми посіпаками. До речі, яка в холєрі тінь? Вибач, будь ласка, Бевс, якого привела Даша Зарівна, це однокурсник Зарівною, залишається досі як представник Єрмака в групі перемовників. Вдумайся! Він навіть там поставив смотрячого, який відслідковує, що відбувається. Це ж ненормально. В яку холєри тінь завели Єрмака? Він як жив зразу за парканом президентського комплексу, так і живе. Фіртка як була, так і є. Телефон як був, так і є. Тому, як мінімум, в одному вусі, правда замість двох, він жив і живе. Він ще жив в двох вухах, тепер живе в одному. Від цього суть взагалі-то не міняється. Тепер повертаємося до Буданова. Буданов йшов туди, очевидно, сподівання, в нього не було виходу. Є наказ Верховного Головнокомандуючого, і приклад Залужного йому показував, що буде, якщо ти з таким наказом не погоджуєшся. Вилетиш просто. В нікуди. І ніякі досягнення і заслуги перед Батьківщиною на вулиці Банковій не будуть зараховуватися. Відповідно, він прийняв пропозицію очолити офіс, сподівання, що там можна буде щось змінити. Треба віддати належне, Буданов зміг змінити тональність управління офісом і комунікації з іншими, скажімо, політичними, господарськими, економічними суб'єктами. Він перестав плодити, множити, видумувати і маніпулювати агресією, протистоянням, скандалами, чутками, кримінальними справами, загрозами і так далі. Тобто це знято. Тут треба віддати належне, він нормально спілкується з людьми і з тими, хто підтримує президента, і навіть, якщо це потрібно офісу, то і за позицію. Він нормально спілкується. Мені декілька людей сказали, що Буданов став виступати як третейський суддя. Але його ж, це ж не його функціонал. Я розумію, що він повинен заспокоювати людей, знижувати... Я б трошки по-іншому сказав. Він третейським суддею може бути той, хто може дати команду, умовно кажучи, Кабміну припинити якийсь там безпреділ.
або так само відповісти щодо правоохоронців. На жаль, йому не підпорядковується ні в якому сенсі всі інші структури, тому він виступає як людина, яка зглажує агресію своїх підлеглих, не більше того. І намагається спілкуватися діловим тоном з бізнесменами, з політиками, з урядовцями, з депутатами, хто там до нього добереться. Хоча, наскільки я знаю, фільтри Єрмака і далі працюють для того, щоб новий глава Офісу зустрічався з тим, з ким він по роботі мав би зустрічатися. Тут він розуміє, що чим далі він залишається в такому стані, коли його задача тільки згладжувати косяки, а продукувати нову політику ніхто йому не дасть, він, очевидно, запропонував своє бачення зовнішньої політики. В силу того, що призначили то його в основному для активізації мирних переговорів. І фактично його призначення розглядалося як пас американським партнерам. От уже точно людина, яку ви підтримували. А історично в Україні ГУР – це людина, якій довіряє американська сторона. Перед призначенням керівника ГУРу, як правило, враховується оцінка різних кандидатів з боку американських партнерів. Чому так відбувається? Це ж теж зрозуміло. Бо технічні можливості українського ГУРу без технічних можливостей американських партнерів є, м'яко кажучи, неповноцінними. Відповідно, враховується, чи американці будуть надавати свою допомогу. А значить, ви вірите цій людині? І от на прізвище Буданова американці сказали, так, йому ми довіряємо. І тому ще до війни почалася достатньо серйозна співпраця, а в війну вона набула дуже результативних форм. Буданову вони вірять. Його призначення в Офіс і головне в переговорну команду був пасом. А тепер виявилося два різних підходи. Один підход колишнього керівника Офісу, який звучить цинічно, але абсолютно зрозуміло. Якщо ми не можемо виграти вибори, то нам вибори не потрібні, воюємо далі. Це перша формула. Друга формула – треба закінчити війну, щоб країна перезавантажила свою політичну систему. Бо ступінь недовіри до президента, до Верховної Ради, до Кабміну, до місцевого самоврядування зашкалює. Особливо, звичайно, до депутатів, але в принципі це стосується всієї політичної системи. І відповідно Буданов займає цю позицію. На цьому стараються, звичайно, зараз будуть розгойдувати, роздмухувати ці проблеми. Але і сам новий глава Офісу також під час поїздки в Закарпаття достатньо наговорив. Виявилося, що він підтримує, по суті, московський патріархат і вважає достатнім зміну назви, а не суті політики цього інструменту Кремля в Україні. Він заявив про те, що скоро буде рішення, яке має навколо яке буде неприємне, але має згуртувати весь український народ, інакше ми втратимо державність. І, очевидно, всі розшифрували це як натяк на здачу Донбасу. До речі, він не конкретизував. Це дуже цікаво. Він сказав, зараз буде дуже неприємний результат, але нам треба згуртуватися. А що таке неприємне? Я думаю, що тут три варіанти. Або тотально всім повинні ставити клізму, і це дуже неприємна історія, і як-то гуртуватися навколо цього не хочеться. Або здавати Донбас, і тоді клізма не така вже і поганий варіант в цій ситуації. Або ще що. Бо такі заяви якраз підштовхують до позиції, яку кажуть американці. Виходьте з Донбасу, закінчуйте війну. Все. Дивись, там була ще третя заява, яка менш була помітна. Буданов фактично всупереч заявам Зеленського, який розхвалює наші можливості в сфері безпілотників і ракет, сказав, що ми, по суті, є користувачами китайських запчастин, а не власниками якихось унікальних технологій. Я категорично не погоджуюсь з його твердженням, зараз скажу. Так, елементна база китайська, але, перепрошую, в дуже багатьох виробах вітчизняних вже нема китайської елементної бази, по-перше. А по-друге, з китайської елементної бази перескочити на тайванську, південно-корейську, то що не така вже проблема, а проблема набути такий досвід
і такі, скажімо, допоміжні частини цієї екосистеми. Бо сам по собі безпілотник – це просто, ну, дійсно китайські запчастини. А антена, а радар, а радіоелектронна розвідка, а електронне управління, а система Дельта, а можна перечисляти дуже довго. Тобто, насправді, Україна володіє чудовими технологіями в сфері безпілотників. І якби ще президент дав їм волю, а не заганяв всіх в вузьке горлишко, де хтось один буде вирішувати, хто має право продавати арабам, а хто не має права. З моєї точки зору, якщо в тебе потужності в 2 рази більше, ніж ми можемо закупити для армії, він сам це казав, ми можемо робити 8 мільйонів безпілотників, робимо 4, бо грошей більше не вистачає. Ну так дай можливості по виданих ліцензіях продавати тим країнам, якими домовляється Україна, на конкурентній основі безпілотників всім фірмам, а не якійсь одній, яка знову буде працювати як шлагбаум. Коротше кажучи, 3 заяви Буданова були всупереч, по суті, заявам президента. І навколо цього я знаю навіть політиків, які ставлять парі, чи це означає здачу Донбаса і початок виборів, чи це означає, ну, багато іншої дурні. Я це розглядаю як втому Буданова від повної відповідальності, яка його засмоктує. Місяць за місяцем, уже 100 днів. А ні прогресу на переговорах, ні якихось серйозних змін у кадрах, ні якихось досягнень в управлінні державою, в принципі, немає. І він прекрасно все розуміє. Він уже ходить в костюмі з галстуком. Він вже не бойовий генерал. Він 100 днів пройшло, і далі будуть запитання, так, а в чому був сенс твоєго переходу? Тому він просто нагадав нашим стратегічним партнерам, що він учасник кастингу на найкращого провайдера американського бачення подальшого розвитку України. Якщо подивитися, тоді все співпадає. Американці вважають, що здача Донбасу означає кінець війни, а подальшу безпеку можна наладити. Фактично, мені так здається, заява Буданова, хоч вона і не розшифровувала слово Донбас, саме про це. Американці кажуть про те, що в Україні немає ніяких там технологій безпілотників, купуйте наш, наприклад, Андулін, який продає те саме такі разів так в 50-100 дорожче, і буде вам щастя. І Буданов це підтверджує. Американці кажуть про те, що всі церкви в Україні мають бути рівноправними, і особливо їх чомусь турбує так звані придумані, висмоктані у отця Павла, не скажу звідки, репресії проти московського патріархату. І Буданов говорить те саме. Тобто, мені здається, він просто подав сигнал про те, що він обстоює американський сценарій закінчення війни. Саме закінчення війни з подальшими виборами, де він ще може бути учасником. Якщо пройде ще півроку, рік, на нього будуть дивитися як просто на частину команди Зеленського, яка не досягає ні припинення війни, ні перемоги над корупцією, ні свободи слова, демократії і так далі. Він буде просто стане частиною тої зеленої команди. І він спішить. З іншого боку, є план Зеленського. Ніяких виборів, якщо ми їх не виграємо. Продовжуємо війну, гроші нам обіцяють, от-от уже дадуть. Угорщина, слава Богу, викинула Орбана, значить ми отримуємо свої гроші і воюємо далі. Це його план. І Буданов, звичайно, зараз стоїть на роздоріжжі. Якщо дійсно ніякого припинення війни не відбувається, а продовжується ще як мінімум 2-літня війна, то йому треба або змиритися з тим, що він частина зеленої команди і може йому дозволять бути в п'ятірці майбутньої партії влади, бо перше місце вже обіцяно Федорову. Або писати заяву про відставку і починати самостійну політичну гру, причому в умовах воєнного стану. Ось весь, скажімо... Або є третій варіант, про який зараз всі кажуть.
що оці контроверсійні заяви, які повністю протирічать думці і публічної позиції Зеленського, повинні змотивувати Зеленського звільнити Буданова. А у нас, як відомо, ображених люблять. Так, звичайно, так це ж і є той шлях політичного. Якщо ти вибираєш шлях іти в політику, то треба нарватися на відставку, бо нас дійсно дуже люблять людей, які хотіли, але їм не дали. Тільки тут є одна проблема. Це та проблема, з якою стикається інший генерал, генерал Залужний. Він постійно каже, я не буду займатися політикою, поки триває війна, тому що займатися нею під час війни є безглуздим. Розказувати про свою передвиборчу програму в умовах, коли триває війна, просто викличе відразу у будь-якого нормальної людини. Спочатку припиніть війни, запустіть нормальний конституційний процес виборів і потім поговоримо. От уяви собі, виходить, як кажуть розвідники, на мороз, тобто в чисту політику виходить Буданов. Звичайно, перших 100 днів його інтерв'ю розлітаються як гарячі пиріжки. Що далі? Шлях Саакашвілі об'їжджати всі міста і збирати всіх міських божевільних, які вже були в безлічі кампаніях, щоб написати новий Юлін план нової країни? Будувати партійні організації? З моєї точки зору, це дуже недалекоглядно. Так, це принесе дивіденди по правах, але потім це закінчиться ще більшим розчаруванням. Як би там не було, що би не обрав пан Буданов, у мене є все більш міцне переконання, що на майбутніх українських виборах, які будуть проведені після припинення війни, в другому турі ми не побачимо прізвище Зеленський. На цей момент видно, що змагатися на цей момент будуть два генерали. І от різниця в їхніх підходах до їхні відповіді на 3 ключових питання української політики і будуть цікаві. Ці 3 питання дуже прості. Чому почалася війна? Раз. І хто винен за те, що країна була не готова? Питання номер 2. Що зробити, щоб нова війна не почалася? І що має бути зроблено для цього? І третє. Хто буде відповідати за розгул корупції і нищення демократії в країні під час війни? Третє. От 3 цих питання фактично будуть формувати наступний порядок денного, але це буде потім. Якщо на них давати відповіді зараз, по-перше, повними їх не може зробити ніхто, бо навіть я, який не претендує на ніяку участь в президентській кампанії, гальмую в питаннях оцінки, скажімо, ще одне питання, перепрошую, чому війна так закінчується? Поки що ми не маємо права говорити до кінця все, що знаємо шматочки, в тому числі і цих 2 дуже поінформованих генерали. Відтак, побачимо, єдине, що треба пам'ятати. Угорщина черговий раз показала нам, що ніяка авторитарна система не буває вічною. Які б величезні бабки не були вкрадені і вкинуті в медіа, в суди, в правоохоронців, в держслужбовців, це не працює. Рано чи пізно людей допікає і вони хочуть іншого. У нас це все посилено війною, тому в стратегічному плані у мене абсолютний оптимізм. Я впевнений, що країна дасть правильні відповіді на всі ці запитання після війни. Чому війна почалась, чому вона так закінчується, хто відповість за корупцію і як не допустити наступну війну. На всі ці питання прізвища Зеленський не підходять в якості відповіді. Ні на одне з цих питань. Тому я впевнений, що країна зробить інший, новий, більш правильний вибір, ніж 7 років тому.